Спочивай з миром. Господь – мій пастир. Я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Псалом 23. Чи можеш пригадати свій найкращий та найміцніший сон в житті? Дозволь мені розповісти тобі про свій. Якось у мене були проблеми з коліном, і настав час їх вирішувати. Один із членів моєї церкви, доктор Карстен Ланг, хірург-ортопед, мав прооперувати моє коліно та, як я сподівався, усунути біль, що мене турбував. Пам'ятаю, як лежав на операційному столі, коли анестезіолог підніс маску до мого обличчя і сказав: «Порахуйте у зворотньому напрямку від 10 до 1». Думаю, я дійшов десь до цифри 8 та відключився. Коли я прокинувся, здавалося, що минула лише 1 мілісекунда часу. Я подивився на докторку Ланг і запитав: «В чому справа? Ви не будете мене оперувати?» Вона посміхнулася і сказала: «Ми вже закінчили. Ви добре спали». Я перебував у настільки несвідомому стані, що гадки не мав, що хтось колупається в моєму коліні медичними інструментами. Я не хвилювався про свою родину, роботу, рахунки, які потрібно було оплатити того місяця. Поки я спав, мені було байдуже, чи потрібно скинути 10 кг зайвої ваги, чи ні. Мене не хвилювало, що я буду їсти наступного разу. Коли я спав, все було добре. 23-й псалом нагадує мені пророчий опис досвіду Христа в гробниці. Він також є пам'яткою про те, що ми не повинні боятися смерті. В той час, як ми спимо, все добре, бо Господь – наш пастир. Коли хтось із наших близьких помирає, ми відчуваємо особливу скорботу. Нам дуже сумно переживати втрату. Але ми повинні пам'ятати одне – ця людина, ким би вона не була, більше не має жодних турбот чи болю. Наступне, що вона побачить – це обличчя Ісуса. Як чудово прокинутись саме для цього!